мене ну, відкрито здивувала заява Саакашвілі. Що він, чи месія новий, чи що. Він голова Одеської облдержадміністрації. Ідіть працюйте, ви там снігом повинні, певно, боротися, дороги робити, щось є там робити. Він захищає етнічних українців. Нас не треба захищати. Ми на Майдані вже все захистили і можемо це зробити. Ми зараз всі вимагаємо звіту уряду. Він поданий вчасно, згідно регламенту, і прем'єр-міністр прозвітує, про що неодноразово говорив, і звітував ще й у грудні місяці. А мені цікаво, що прозвітували і голови облдержадміністрації також. Хто як зробив, хто як витратив гроші, як ефективно вони втрачалися. Ви будете питання... Ну, на коаліції будемо обговорювати.